До сьогодні вважали, що могила Олександра Поля знаходиться на місці колишньої Лазарівської церкви. Зараз тут пам'ятник, присвячений героям оборони Севастополя. Історики встановили, місце знаходження зруйнованої церкви було неточним. Дослідник Артем Костюк пояснює, чому раніше не вдавалося встановити точне місце поховання. Сьогодні, можна сказати, ми так сложили останній пазл в этом вопросе, в вопросе местонахождения Лазаревской церкви. Но я хотел бы заметить, что этот пазл собирали очень многие историки, еще начиная там, с 80-х годов. Но у нас не было тех данных, которые получил я уже в непосредственном американском архиве. И не було такого інтерактива і такої точності. Свою теорію місцезнаходження колишньої Лазарівської церкви дослідник розмістив на своїх сторінках у соцмережах та телеграм-каналі. Вона швидко набула розголосу і привернула увагу міської влади. Розкопки на місці ймовірного поховання розпочали в грудні минулого року. Тоді ж зробили і перші припущення. На території обстеженої ділянки у Севастопольському парку міста Дніпра виявлено залишки фундаменту капітальної споруди. Далі я пропускаю з огляду на історичні дані щодо функціонування даної земельної ділянки як цвинтаря, а згодом церковної зони. Єдиною капітальною спорудою на цьому місці була церква Святого Лазаря. Остання дозволяє стверджувати, що саме її фундамент і було відкрито роботами експедиції. Щоб провести більш точні дослідження, проект потребував якісних аерофотознімків. На це з міського бюджету виділили майже 40 тисяч гривень. Вже з травня цього року команда археологів та істориків розпочне новий етап археологічних розкопок. Кажуть, сподіваються, зможуть знайти підтвердження своїх здогадок. З середини мая на встановленому вже місці ми починаємо вести археологічні розкопки. Подробності, опять же, ми зараз розкажемо більш подробно. І у нас є всі основання вважати, що там знаходяться останки Олександра Ніколаєвича. Ми плануємо провести, в случае, якщо ми знайдемо ці останки, ДНК-експертизу, або провести експертизу антропологічну. Аби вберегти місце розкопок, територію вже обладнують освітленням та відеоспостереженням. Якщо дослідники доведуть свою теорію, тут встановлять меморіальний пам'ятник Олександру Полю. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».